Вітання нашим глядачам. Новини Львова та області вже в ефірі. Чимало цікавого підготували для вас наші журналісти. І сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Тимчасовий міст проклали. У селі Гайок нарешті облаштували переправу через Західний Буг. Історико-культурний парк «Древній Звенигород» відчинив двері для відвідувачів, яку експозицію підготували для гостей. Розвиток Малоголосківського парку. На якому зараз етапі роботи у цій зеленій зоні та які розваги тут влаштовують? Щомісячні побори з підлеглого. На хабарі затримали поліцейського Львівщини. Данину від свого підлеглого вимагав начальник сектору реагування патрульної поліції. Схему він налаштував так. Щомісяця поліцейський мав отримувати гроші від правопорушників за непритягнення їх до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, за керування транспортом у стані сп'яніння. Потім ці кошти він віддавав своєму керівнику, майору поліції. І, власне, після одержання чергової суми відкату зловмисника затримали на гарячому. Слідчі ДБР готуються вручити йому підозру. За хабарництво поліцейському загрожує до 10 років неволі. І ще одна хабарна справа. Винагорода за перемогу у тендері на понад 1 мільйон гривень. На неправомірному збагаченні викрили начальника одного з підрозділів Львівської залізниці. Також про підозру повідомили і мешканцю Києва, який, власне, давав хабар. За даними слідства, чоловік від імені суб'єкта господарювання дав службовцю залізниці 53 тисячі гривень за сприяння в укладенні договору поставки запчастин до тепловоза на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Щоб провести оборудку, її учасники спеціально завищували вартість продукції. Гроші підприємці мали передавати через посередника на банківську картку близького родича посадовця. Під час обшуків у підозрюваних силовики, власне, вилучили документацію та банківські картки, що підтверджують факт хабарництва. Наразі тривають слідчі дії, вирішується питання про обрання зловмисника запобіжних заходів. Стоматологічна контрабанда. У пункті пропуску грушів Будомиш стражі рубежу викрили 19-річного мешканця Львівщини на спробі незаконного перевезення товару. Відомо, що хлопець повертався з Польщі смугою руху «Червоний коридор». У декларації він вказав, що перевозить одяг, телевізори та запчастини до автомобілів. Однак під час митного огляду в багажнику автівки серед задекларованого товару службовці виявили ще й коробку зі стоматологічним обладнанням. Загалом 24 предмети. Усі нові іноземного виробництва. Орієнтовна вартість виявленого товару – понад 200 тисяч гривень. Контрабанду митники вилучили, справу скерують до суду. У селі Гайок проклали тимчасовий міст через річку Західний Буг. Через нього пускатимуть легковики та невеликі пасажирські автобуси. А вже потім підрядна компанія приступить до ремонту основного моста, який обвалився у травні цього року. Більше про це дізнаєтеся в нашому сюжеті. Вже на днях у селі Гайок відкриють тимчасовий міст через річку Західний Буг, оскільки основний проїзд у травні цього року обвалився. Тоді обійшлося без постраждалих. Внаслідок цього тут заборонили проїзд і машинам доводиться робити чималий гак, щоб потрапити у населені пункти в напрямку Луцька. Зміни торкнулися і маршрутів міжміських автобусів. Одну лінію виходить, виходить, два автобуси потрібно. Ну, а зараз відкриють маршрут, це будуть прямі рейси, тобто в село, відправлення зі Львова. Ну, для людей буде краще. Незручність більше для людей, як для нас. Тому що треба переходити. Що як є погода, то більш-менш так, як нині тут перекрили, тут і там перекрили, далеко йти. А хто має валізу, а що як дощ, оце незручність. Самі ж пасажири автобусів кажуть, що вже встигли звикнути до такої системи пересадок. Так, так, так. Ми так сюди доїдемо і туди до церкви ми вже мусимо йти пішки. Без проблем. Тут стоїть маршрутка, там підвезли, перейшов за пару метрів, прийшов сів. Ти поїхав далі. Що не змінилося, як заплатив у Львові, так само їду до Радехова. Тут водії не беруть ні грошей, нічого.
Тимчасовий міст вже пройшов необхідні випробування на міцність. Через нього пускатимуть легкові автомобілі, невеликі автобуси та вантажівки, але тільки вагою до 40 тонн. А вже з понеділка планують розпочати реконструкцію основного моста. Вже розроблений проект та обрана компанія, що виконуватиме роботи. Коли завершать зведення нового проїзду через річку, наразі прогнозувати важко, кажуть у службі автомобільних доріг області. Це залежить від погоди та затримок при поставці необхідних матеріалів. Міст доволі складний, тому що там великий метраж, так, і треба буде, ми його хочемо зробити вже більш в такому сучаснішому вигляді, щоб він мав відповідні пішохідні і нормальні роз'їзди і так далі, щоб не було так, як раніше, він був дуже завужений і не відповідав відповідно вимогам, можна так сказати, часу. Але планується, що за сприятливих обставин новий міст збудують до кінця року. На це виділили майже 166 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». Найбільш оплачувані – праві руки. Львів і Тернопіль – найщедріші на зарплати заступників мерів. Зокрема, до десятки українських чиновників, які за перше півріччя 2021-го отримали найбільші зарплати, потрапили одразу п'ятеро заступників міського голови Львова. На трьох перших позиціях рейтингу опинилися бізнес-омбудсмен Сергій Кіраль, Ірина Маруняк, яка відповідає за сферу ЖКГ, та Галина Слічна, за якою закріплений гуманітарний блок. За перші 6 місяців цього року вони заробили вже більш ніж 600 тисяч гривень. На четвертій сходинці – заступник міського голови Тернополя, а на п'ятій – знову львів'янин Любомир Зубач, який допомагає меру Львова з містобудівними питаннями. За півріччя він заробив майже 500 000 гривень. А замкнув десятку посадовців-багатіїв Андрій Москаленко, перший заступник садового. Він отримав трохи більше, ніж 400 тисяч гривень. Склало рейтинг найбільш високооплачуваних заступників аналітичне видання «Слово і діло». Львівський бронетанковий завод відремонтує партію танків. Та не у своїх цехах, а у місцях її розташування виїзними бригадами. Мова про ремонт і технічне обслуговування танків Т-64 і Т-72, ремонтно-евакуаційних машин, гусеничних, пожежних машин і бойових машин «Дозор-Б». Всі роботи мають провести до 30 листопада. Завод виконуватиме замовлення від Міністерства оборони, а загальна вартість ремонту складатиме 9 мільйонів гривень. Десятки різновидів зброї, старовинні прикраси та релігійні артефакти. На території історико-культурного парку «Древній Звенигород», що на Львівщині, запрацював віртуальний музей, завдяки якому можна перенестися в одну з перших княжих столиць українського Прикарпаття часів середньовіччя. Вдягнувши VR-окуляри, відвідувачі зможуть оглянути 12 знакових місць заповідника першої половини 12 століття. Музей минулого та водночас майбутнього. У оновленому історико-культурному заповіднику «Древній Звенигород» стартував перший туристичний сезон. Основною цікавинкою музею стала можливість побачити середньовічну княжу столицю першої половини 12 століття у віртуальній реальності. Технологія неабияк зацікавила місцеву 9-річну школярку Антоніну. Ну, я бачу всі хатинки і багато тварин. Які тварини? Ну, голуби, метелики, там коні. Вдягнувши VR-окуляри, можна оглянути 12 знакових місць тогочасного Звенигорода. Там дуже інтересно, і там є інші локації, там є церква, там господарство. Завдяки цим окулярам можна вивчити історію нашого села і знайти щось цікаве. Фахівці розповідають, панорами в окулярах максимально відповідають реальному вигляду Звенигорода початку 12 століття. Кожні фактури, текстури треба було затверджувати науковців. Треба було з ними поспілкуватися, показати, зробити все. Вже ми втішилися, що зробили, показуємо науковцям, а воно не співпадає, треба переробляти деякі частини роботи. Ну і так, з співпраці з науковцем все-таки дійшли до цього рівня, що воно от десь отак і виглядало. Хоч я вже і не дитина, але мені теж цікаво побачити Звенигород у період його розквіту, тож запрошую вас у мандрівку разом зі мною. Перше, що я бачу, це велика карта. І тут є 12 локацій, я можу обрати будь-яку, куди хочу відправитись. Тут є краєвид на Звенигородські пригороди, мурований палац, вигляд на Боярський квартал. Давайте підемо на головну вулицю Звенигорода. Я бачу дуже старенькі дерев'яні будиночки і ось там бачу корівку.
Також у музеї розмістили експозицію з унікальними артефактами, які знайшли під час розкопок давнього міста. В колекції чимало побутових речей, старовинні прикраси та сакральні об'єкти. Також серед експонатів є кілька артефактів з фондів Львівського історичного музею та археологічного музею Інституту українознавства імені Крип'якевича. Це, наприклад, гусля, ви можете її побачити. Це єдина гусля, яка знайдена в Україні. Це цікава гральна дошка, там саме знаходиться, чаша-потир з цікавою історією. Ну і всі решта артефакти, вони показують, наскільки є багата колекція, наскільки вона унікальна. Тому що ми можемо, як науківці, як дослідники, говорити, що Звенигород – це є український Новгород. Уже з наступного тижня на території історико-культурного заповідника запрацюють ще декілька локацій. Дітей ми будемо зацікавлювати екскурсіями, квестами, які будуть не лише в музеї, але й на території городища. Це 30 гектарів, де можна походити, де можна відчути себе археологами і пізнати дуже цікаву нашу історію. Для дорослих в нас будуть тематичні екскурсії, в нас будуть загальні екскурсії. Запрошуємо, буде цікаво. Впродовж 2-3 років на території городища планують облаштувати історико-культурний парк. Тут повинен бути повний комплекс з розвагами, з облаштованим повним ландшафтним дизайном. Має працювати перехід, озеро, залучені водойми, сцени, для того, щоб можна було проводити різного роду опен-ейр події, фестивалі на відкритому просторі. Відвідати древній Звенигород можна в будь-який день, крім понеділка. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів». В реанімацію через гриби. Четверо мешканців Боринської громади потрапили на лікарняні ліжка через отруєння сироїжками та лисичками. Їх госпіталізували у Турківську лікарню. Троє пацієнтів, а це одна сім'я із села Карпатське, ще один чоловік з Верхньої Яблуньки. Він у важкому стані. І зараз усіма хворими займаються медики. Ми ж застерігаємо вас бути обачними під час збирання грибів. Якщо не впевнені, що гриб їстівний, його краще не кладіть до кошика. Ще одна олімпійська нагорода. Львівський каратист Станіслав Горуна здобув бронзу на Олімпіаді у Токіо. У півфіналі категорії куміте до 75 кілограмів він поступився італійцю Луїджі Бузі із рахунком 0-3. Власне, суперник з Італії і став олімпійським чемпіоном, перемігши у фіналі азербайджанця Рафаеля Агаєва. Друга бронза в угорця Габора Харспартакі. Для України ж це вже 14-та олімпійська медаль. До слова, капітан національної збірної з карате Станіслав Горуна виступає на Олімпіаді вперше. Розвиток Малоголосківського парку. Зараз там триває облаштування нової відпочинкової зони для дітей та дорослих. До того ж, вже втретє пройшов майстер-клас із різьби по дереву, який організували для мешканців цього району. На якому зараз етапі роботи цього парку, розкажемо вже за мить. У Малоголосківському парку пройшов черговий майстер-клас з майстерності різьби по дереву, який організували для малечі представники компанії «Лев Девелопмент» спільно зі знаним скульптором Антоном Лубієм. Через негоду сьогодні дітей було менше, але найстійкіші доробляють вже свою другу дерев'яну фігуру. Процес подобається, але швидко втомлюєш, швидко втомлюємося, робимо знов діда вусатого, волохатого. Я одну маю вдома, а другу думаю, щоб бабі віддати. Деколи може бути важко забирати, чи, наприклад, такі можуть залишатися. Так, то доволі легко. Скульптор каже, що діти вже можуть робити й самостійні проекти, але тільки під пильним наглядом фахівців. Для цього тут кожної п'ятниці й проводять такий творчий захід. Також паралельно тривають роботи з облаштування нового дитячого майданчика. Майстри вже завершують ворота та скульптури двох трансформерів – Оптімуса Прайма та Бамблбі. Чекаємо сонячної погоди, щоб все пролакувати, щоб фарба зафіксувалася добре. І можемо братися вже з понеділка за першу гірку. Ми будемо робити все самі. І гірки, і гойдалки, і лазанки. Тобто майданчик буде від початку до кінця в одному стилі, в одному напрямку. За сприятливої погоди повністю завершать роботу над цим майданчиком до середини вересня. Якщо виникнуть затримки в процесі, то відкриття перенесуть на жовтень цього року. Додамо, що з 15 липня по 15 вересня триває конкурс сучасної скульптури «Символи Львова», де всі охочі творці можуть долучитися до облагородження цього парку. Головна мета – поєднати у своєму витворі природу та мистецтво. Подати свої роботи ви можете на сайті компанії «Лев Девелопмент».
Ось така крапка. Ще більше актуальних новин шукайте на нашому сайті pravdatutnews.com. Попереду ж у нашому ефірі ще багато цікавого. Не перемикайте. Я з вами не прощаюся, а лише кажу до зустрічі.